Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Шелтер більш ніж на 100 осіб. Як люди отримали помешкання? Чим вони зараз можуть там займатися? Як харчуються? І взагалі, чи можуть отримати іншу допомогу? Саме про це дізнаємося від гостя, яка вже є у нашій студії. Це Анна Стесюк, організаторка, волонтерка шелтеру. І можна сказати, що, Аню, ви активно займаєтесь усією роботою, яка зараз лягла на ваші плечі. Правильно? Волонтерство можна назвати роботою, так? Так. Юля, доброго дня. Добрий день. По-перше, дякую, що запросили мене. Так, волонтерство є моєю зараз основною роботою. Ми почали працювати з 28 лютого. Можна сказати, що одразу, Дійсно, в мене навіть не було моменту, щоб подумати про те, що в мене якась паніка і чим мені займатися, тому що мене прилучили, залучили до цього, і ми почали 26-го організовувати, привозити матраси, подушки та все інше. І 28-го ми вже відкрилися для перших наших відвідувачів, я не знаю, переселенців. От знаєте, зараз багато хто вже якось не хоче до цього слова більше долучатися. Гостей, наші може. Наші гості, так? Або жильці, або люди, які в нас проживають. Іноді люди ці становляться нашими друзями, тому що ми казали, по-перше, вони можуть проживати в нас від 1 до 3 днів, але вийшло так, що деякі сім'ї залишаються у нас трошки більше, місяці-два. Тому, як це працює, ми завжди раді взаємодопомозі, і вони справді нам допомагають. Тобто є ті, хто в нас жив і вже поїхав, але приходять нам допомагають. Вони кажуть, що вони так хочуть нам віддячити. Угу. Тобто вони допомагають нам щось попрати, щось поскладати, десь поприбирати. Ну ви ж, мабуть, з ніг вже падаєте, я так розумію, що постійно ж треба працювати. Чи це вже організація якась така, коли ви змогли знайти людей, які будуть в першу зміну, хтось в другу, хтось... Ви ж цілодобово працюєте. Ми працюємо майже цілодобово. У нас є охорона, яка приймає гостей, коли нас немає вночі, наприклад, тому що ми не можемо там залишатися вночі, ви знаєте про комендантську годину. Ми майже автоматизували деякі процеси. Тобто спочатку було дійсно важко, тому що потрібно було зробити все з нуля. Зараз вже ми розуміємо, що ми можемо справитися навіть вдвох. Іноді, хоча нас в команді четверо дівчат, і нас є ще хлопці, котрі нам допомагають з охороною, такими дійсно міцними своїми плечима захищають нас. Ань, а як це взагалі стало можливим організувати такий шелтер? Ну от ви на 100 осіб його думали організовувати, але живе більше насправді людей. Так, 115? Чи скільки зараз? Зараз 113. Угу. Взагалі ми розраховували на 105, потім розширили на 120. Тому що, коли тебе просять, ну, будь ласка, ти ж не скажеш ні. Ну, як же відмовити, так, звичайно, так, людям нема куди дітись. Додаєш матраси, просиш людей, а давайте ми трошки подвинемо, тут додамо, і розміщаємо 120. Так, в мирний час, взагалі, як це почалося, в мирний час ми з моєю командою працювали в компанії «Кідісвіт». І саме тому ми змогли зробити такий шелтер. Це приватна ініціатива компанії «Кідісвіт», сім'ї Овчинникових. І ми вдячні, що в нас дуже класна команда, дуже класні колеги, наші керівники, котрі це зробили і допомогли, і знайшли спонсорів і допомогу на це. Тому що зараз ми можемо сказати, що так, люди нам допомагають, і ми не відмовимо, але більша частина приходить від наших спонсорів і наших партнерів. Ну так, треба ж це тримати, треба чимось людей годувати, треба кудись їх покласти, ті самі простирадла купити, так? Так. Все ж повинно бути чистеньке, ви все змінюєте, а ще тим більше з вашим підходом. Я знаю, що ви дуже все отак ретельно робите і не дозволите, щоб десь щось було не так. Тобто все на такому доброму рівні. Це тому, що таке ставлення до себе таке, чи ви просто обрали одразу планку таку вищу? Дуже висока планка завжди. Мені здається, що це в нас таке ще з «Кідісвіту». Ми знаємо, що такий гарний сервіс,
такий класний, який ти хочеш зробити люди для людей. Тобто чисті простирадла, їжа, тепло, якісь там гігієна. Ми даємо все, там, навіть зубні щітки і там жіночу гігієну. Навіть і, можна якісь речі взяти. Тобто, і речі, і капці домашні, щоб ходити по шелтеру, або якщо тобі потрібне взуття, ми також знаходимо. Є такі індивідуальні запроси у людей, коли їм потрібні ліки. І в нас був випадок, є дівчинка, яка живе в нас, і в неї епілепсія. І це такі, ну, досить дорогі препарати. І недавно я робила збір у себе в Інстаграм, хто хотів допомогти. А люди справді хочуть допомагати, хоча б 100 гривень, 200, і вони розуміють, куди вони йдуть ці гроші. І ми купили її препарати, зараз купили на 2 місяці. Ось, і поки спокійно. Тобто ми так. До цього купували і зараз купили ще на 2 місяці. І зараз я розумію, що доки ось у неї все є. Угу. Це ж треба так опікуватися кожній дівчинці, яка у вас працює, так, і дивитися, як же люди себе почувають, дізнаватися, чи все в них є, чи все в порядку, куди вони пішли, коли прийдуть. Як, ну, це як, знаєте, як мама, яка турбується про своїх дітей. Я не знаю, як це порівняти, ну десь приблизно, так? Ну, мені здається, що ми всі розуміємо, що немає навіть думки про те, що може бути якась поразка в Україні, так? І спочатку це віра твоя, потім це колективна віра, потім це такий могутній виклик народу, який зібрався і робить. Ми всі зараз все це робимо заради життя тих людей, які нічого в них немає. А звідки приїжджають? Приїжджають з Донецької області, приїжджають з Харківської області. Зараз менше з Харківської. Спочатку були тільки Харків, Ізюм і села поряд. Зараз багато Бахмуту, останні дні багато Бахмуту. І мені здавалося, що перша, ми так називаємо, перша хвиля, коли спочатку війни, було не так важко. Зараз люди більш тяжкі. Вони довше там були, вони довше терпіли, і зараз вони виїхали, і це дуже важко. А чи можуть вони якусь психологічну отримати допомогу? Можливо, ну, не в шелтері, а десь ще. Можливо, є у вас зв'язки з психологами? У нас є зв'язки з психологами. У нас є наш корпоративний психолог у Кіді Світ, вона приїжджала. Також ми співпрацюємо з благодійною організацією «Проліска». І вони також нам виділили психолога, який к нам приїжджає. Він допомагає сім'ям, котрі цього потребують. У нас є там сім'ї з дітками, з маленькими, і іноді ми розуміємо, що їм потрібна допомога. Вони можуть самі про це не казати, знаєте. І, ну, ви вже бачите, звісно, якщо розумієш і бачиш вже з досвіду, які колись люди приїздили, які зараз, і що вони себе просто не відчувають вже на тому місці, на якому вони повинні бути, і взагалі, що вони вже розгублені, то, звичайно, тут ви вже бачите, що можна допомогти, що можна щось зробити, що треба це. Хочемо зробити так, щоб менше було стресу, то приїжджає психолог. Приїжджаю, ось ми домовилися, у нас зараз багато дітей, як на мене, зараз 14. Ми на суботу домовились про анімацію, приїдуть до нас клоуни та фокусники. Тому що ми їх цей тиждень розважаємо як можемо, і ліпимо, і вони там щось плетуть з бісера, і у них настольні ігри, і мені завжди здавалося, що діти десь 12-14 років, вони вже всі в планшетах та телефонах. Але ні, у них там дружба. Сьогодні були сльози, тому що одна дівчинка виїжджала. Вони вже здружилися, вони вже там така банда. Вони щось там, якісь танці на вулиці танцюють, щось там пісні співають. Тут і в нас бісер, тут в нас ліпка, тут в нас ще щось. І стало вже трошки, мабуть, сумно, але я так думаю, що сумно. І в суботу приїде до нас анімація.
Ось, тобто ви постійно влаштовуєте щось таке особливе, так? А для дорослих? Нам сказали, що фокусники для дорослих підійдуть. Ага, підійдуть для усіх. Так, ага. А з приводу допомоги для дорослих, то до нас фонди, які оформлюють допомогу, вони до нас приїжджають. Тобто не наші гості ходять до соціальних служб, а до нас приїжджає Червоний Хрест. І вони приймають людей там, на місці. То взагалі зручно, все на місці. Так, все є, на місці, так. Можна нікуди не ходити, тому що багато людей з маленьких міст, вони в нас просто не знають, куди йти. А як пройти? А покажіть. Я їм малюю мапи на листі, тому що в них телефони звичайні, там немає ніякого Google Maps. І береш аркуш і починаєш малювати їм, як пройти. Яка маршрутка, який трамвай, як проїхати. І ось ти вже розумієш, що клас, а я навіть сама, мабуть, не знала, як там проїхати. Тепер я знаю, які маршрутки, автобуси ходять від вокзалу до нас, наприклад. Раніше я цього не знала. Ань, взагалі люди отак здружилися і все ж хочуть віддячити, допомагати, підтримують чистоту і порядок. Бувають справді випадки в шелтерах, і ми часто чуємо про те, що є люди з вадами, наприклад, так, звичками поганими, коли щось там десь не так, буває різне. Це ж все ж людський фактор, як то кажуть. Чи бувало у вас таке? Чи доводилося когось просити, тихіше себе поводити, чи навіть покинути приміщення, чи щось ще таке подібне? Ви знаєте, я не підтримую думку обговорювати людей і їх вади, тому що ми зараз про віру в людей і про підтримку. Якщо буду казати, що хтось такий поганий, як зараз кажуть, багато хто каже, що хтось там погано себе поводить, в нас не буде віри. Нам потрібно дуже бути всім разом, щоб допомагати. Тобто ви, навіть якщо таке щось є, я вже зрозуміла, Аня, ваш підхід. Ні, я можу розповісти. Я можу розповісти. Ну, виходите з ситуації досить таки непогано, так? Ми всі наші проблеми залишаємо в шелтері. У нас є така приказка, що що происходит в шелтері, остається в шелтері. Так і є. У нас є декілька випадків, коли люди починають пиячити. І ця проблема іноді з'являється одразу, іноді після виплат, наприклад. І там мати може прийти і сказати, а ви їм щось, їх якось, тому що вони такі запойні, треба їм все ж таки сказати, що так не треба. І спочатку розмовляють, потім там якась у нас трудова дисципліна. Треба щось зробити. Іноді дуже погане, але я зараз скажу, і хтось подумає, що ми дуже погані. Жили, ночували на лавочці біля шелтера. Було вже тепло. Що робити? Справді, якщо ми бачимо, у нас багато дітей і багато мам. Треба щось робити. Ми не можемо залишити людину, яка так себе поводить. І якщо вже їх мати каже, що зробіть що-небудь. То вони залишаються на лавочці, на вулиці, поруч з шелтером, там є охорона, там є камера, їх видно. І вони потім приходять, зате вони поспали зранку на матрасі. Вони такі шовкові, що мені здається, ми зможемо сказати, що ми робимо навіть більше для вад і звичок цих людей. Може їм сподобається. Можете відівчити, так? Від поганих звичок. Але я таке скажу один раз, і більш нічого поганого не буде. Я впевнена, тому що справді треба ж якось вирішувати ситуації, а вони бувають різними, і багато людей. Ми знаємо, що в кожного проблеми. Тим більше люди приїхали знервовані, і треба шукати щось, треба знаходити вихід. І що там було? Треба це все пережити, перепрацювати і працювати зі своєю психікою ще також на якомусь рівні і залишитися в спокої. І це таке велике навантаження. І на вас велике навантаження, і на тих людей, які відвідують зараз різні міста, які просяться кудись до когось там зупинитися. Ань, ще хотіла запитати, справді такий шелтер у вас високого рівня. Чи усім ви даєте можливість, хто звертається, у вас залишитися?
відбувається? Чи ось так вже якісь місця залишаються, вже заплановано, і люди там живуть, і коли виселяються, чи запрошуєте ви когось? Ми не бронюємо місця. Угу. Ми працюємо з центральним штабом, і вони до нас відправляють людей. Ми один на один людей не знаходимо. Угу. Є такі: друг мені сказав, я можу у вас зупинитися. Так, можете. Угу. Ми перевіряємо документи, наявність хоча б. Якщо чогось немає, іноді приїжджають і допомагають документами. Ми можемо поселити всіх, навіть тварин, і котів, і собак, і кролів, і ігуан. Іноді виникають питання з чоловіками. Не угу. всіх чоловіків ми можемо поселити. Угу. Одиноких не завжди. Угу. Тому що більш пріоритетно дітей та мам. Ну так, мам. І людей похилого віку. Так. Так, і їдуть, тим більше зараз теж треба дивитися, бачити, що відбувається. Так, орієнтуватися в ситуації, як то кажуть. Так, шелтер буде працювати доти, доки буде необхідність. Це правда. Так. Так. Скільки ви плануєте ще? Скільки сил вистачить? Я уявляю, як ми якось заходимо і кажемо: перемога, розходимося. Я не знаю, сил вистачить. Я впевнена, що сил вистачить. Важко. Слухати історії важко. Переживати важко. Ви разом з ними плачете? Переживаєш. Підтримуєте? Вдома дуже переживаєш. Ну, треба триматися, а там треба якось стримувати, мабуть, свої емоції. Ну, важко це втримувати, але що робити? Зараз така ситуація, коли нам треба бути сильними. Анечка, наостанок від вас побажання для нас усіх. Все буде Україна, все буде Кіді-світ. Так кажуть наша команда, і так і буде. Ми чекаємо на перемогу, і вона буде в нас. Дуже дякуємо вам. Справді, це такий дуже класний поступок. Це справді така робота, яка може бути лише в команді. Команда в згуртованій команді. Коли ви всі разом, коли ви займалися однією справою в мирне життя і не залишили один одного, і так само перейшли колективом займатися іншою справою. Це такий приклад для багатьох команд, і справді він достойний. Дякуємо вам, Аня. Побільше сил, бережіть себе. І вам дякую. Тримайтеся. Ну і справді мирного неба всім нам хочеться побажати. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Зустрінемось за декілька хвилин.